Здрасте. Забор, пак, боже. Народний депутат України в АТБ. Низький вам уклін. А що ж такі низькі поклони? Які зарплати, такі поклони. Угу. Так що у вас тут? Прикинь, пройшло. Не понял. Щось іще? Сигарети Lucky Strike. Обичних страйков в житті мало. Що? Кляпнула просто, заработалась чуть-чуть. Нема Lucky Strike. Тогда парламент. Зжечь би. Не понял. Ти просто сказанула. Просто. Пачку. Блок. Ти будоражиш мою фантазію. Це все? Да. С вас 741,22. А чо так дорого? Не я підпалила цю баню. Доставай телефон, дзвони. Кому? Колегам. Зачем? Вони ж придумали якось собаками за газ розчитуватися. Може, і тут тобі поможуть.